Полтавців, які ведуть боротьбу з незаконним будівництвом біля свого дому Поляхова, 12А, у п'ятницю запросили до міської ради на обговорення. Люди прийшли за відповідями, куди хочуть подіти визначену законом прибудинкову територію. Вона повинна бути не менше 20 метрів, а там всього 45 метрів. От де придомна територія будущого дому? От у нас такий вопрос, це раз. Ми повинні були сьогодні всі зустрітися і між собою вирішити вопрос со всеми органами власти, которые в этом участвуют, насколько законно это строительство, чтобы застройщик показал свои разрешительные документы. Але спитати немає у кого. Люди стоять у коридорі. Засідання проводить виключно ОСББ Ляхова 12А. Влада ігнорує, узгоджену зустріч в останній момент скасували. Представители власти продолжают убегать от своих избирателей просто-напросто. Который раз мы сюда приходим, который раз нам назначается встреча, и никого здесь нету. С самого утра все вчера прекрасно знали, что сюда соберемся, что тогда мы ходили к начальнику МВС области, Беху. Он же тогда нам вот так говорил, давайте встречаться, давайте собираться, давайте решать проблему, мы только за. Ну от видите, хто прийшов. Така ситуація виникла не сьогодні, говорить голова громадської організації «Останній бастіон» Геннадій Сікалов. А з приходом до влади Олександра Мамая. Втім, миритися з цим полтавець не збирається. Сьогодні я, як головний редактор «Останнього бастіону», подав заяву відповідно до правоохоронних органів з проханням провести примусову психіатричну експертизу особи, яка вчора заявила під час сесії міської ради про те, що він ходив в школу, коли Петро І Полтаву захоплював. Також він заявив те, що гетьман Мазепа – це не його гетьман. Тому саме з цього треба розпочинати, що хвора людина, соціально небезпечна, керує нашим містом. Порушення норм ніхто не виправляє, не контролює, а проблеми простих людей, скаржаться мешканці будинку Поляхова, 12А, не цікавлять владу. Міський голова, коли прийшов час відповідати згідно чинного законодавства перед громадою і перед представниками правоохоронних органів, втік від громади. Це також є на вам наявний приклад того, що у нас і як відбувається в місті. І також, коли сьогодні прийшло питання в обличчя громади відповідати забудовнику Будінвест СМ і Архіметі, керівнику цих організацій Сірику, відповідати перед громадою, яким чином були фальсифіковані документи, ви бачите, його сьогодні немає. Всі тікають. Це вже, знаєте, пагубна практика, на жаль, в нашому місті і в нашій державі. Тікати від відповідальності. Але правда буде все одно. І ми доб'ємося цієї правди.